Простора, вітальня, спальня, величезна гардеробна та ще кімната для спорту. Саме так донедавна уявляла собі свій будинок Мукачівка Олена Фурть. Та плани вмить змінилися. І нині тут. Це моя кімната. Тут в нас кухня разом з вітальнею, Діанкіна кімната і двох молодших Софії та Аделіни. Ще вчора 29-річна Олена жила одна, будувала кар'єру телеведучої. Нині в її будинку дві дитячі кімнати. Адже в червні вона стала багатодітною мамою. Завжди в мене була думка, що обов'язково ще я візьму діток з дитячого будинку. Коли випадково на мої очі в інтернеті потрапила інформація про те, що одинока людина теж може створити прийомну родину, на наступний день я вже почала підготовку. Довелося пройти нелегкий шлях збору документів, спеціальне навчання та тренінги і повне медичне обстеження. Наступний крок – пошук дітей. Офіційно людина має вирішити, що вона хоче, ну, наприклад, як я, створити прийомну родину. Далі визначити, скільки дітей вона хоче, якого віку, якої статі. І тільки після того, як вона збере всі документи, її житло обстежать, вона пройде курс і отримає сертифікат, їй запропонують знайомство з дітками. У присутності психолога та юристів Олена навідувалася у дитячий будинок, мріяла про одну донечку, але побачила сестричок і, каже, полюбила з першого погляду. Впродовж 10 днів зустрічалася з ними. На цьому етапі Олена могла відмовитися від усиновлення, але навпаки зрозуміла, що робить правильний крок. І ось тепер вона хоч і прийомна та мама, у якої три донечки – Діана, Софія та Аделіна. Ану, обнімайте всі мене скоро. Рідних тато і маму дівчаток позбавили батьківських прав. Наймолодшій Аделіні 4 роки. Софійці 7, Діана найстарша. Їй 10. Це моя кімната. Тут у мене сережки, які я зробила. Тут у мене одяг. Це моє ліжко. Уроки я тут роблю. Ці три карти я склала із мамою. Дівчата ходять до школи, в садочок, жінка працює журналісткою. Виховувати одразу трьох дітей не так просто. Дітки, які мали не одну родину, їм дуже важко довіряти дорослим. І оця от недовіра, вона по-різному може в кожного проявлятися. В когось це істерики, в когось це якісь інші розлади в поведінці. І це нормально. До речі, про це все нам розповідали на курсах. Основне, головне правило і правило мого життя зараз – це терпіння. Олена намагається займатися з доньками за рекомендаціями фахівців. У домі встановила правила. Дівчата, коли ми говоримо про правила, ми сидимо гарно і слухаємо. Всім зрозуміли правило? Так. Ніколи не битися. Зрозуміли правило? Так. У кожного особистий простір. То кімната. Кімната. І порядок. І в ній порядок. На дітей Олена отримує виплати від держави. Їх вистачає для забезпечення дівчаток усім необхідним. Дітки всі, які з'явилися на цей світ, заслуговують на нормальні умови проживання, на хорошу родину, на увагу, на освіту і так далі. Кількість дітей, котрі опинилися в складних життєвих обставинах в Україні, зросла. Тільки на Закарпатті нині таких діток більше 8 сотень. Причини різні. Звичайно, збільшилася кількість дітей, яким надано статус дітей постраждалих від збройних конфліктів і військових дій. Спостерігаємо збільшення кількості насилля. Діти, які стали свідками насилля, діти, які зазнали насилля. Олена ж вірить, що зможе подарувати своїм донечкам любов та гідне виховання. А тим, хто задумовувався над усиновленням, радить не боятися, а братися до роботи. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».